Новий асфальт, тротуарна і тактильна плитка та бордюри. На бульварі Слави триває поточний ремонт автошляху та пішохідної зони. Галина – мешканка району. Жінка зізнається, вже й не сподівалась на оновлення вулиці. Ніхто навіть не чекав, ми навіть просто були... Культурний шок, що називається, коли побачили, в який стан приводиться наш бульвар. Сусідній проспект Героїв відремонтували ще до початку повномасштабного вторгнення. Роботи ж тут не змогли розпочати через введення воєнного стану. Зміни до законодавства та чисельні звернення місцевих змогли зрушити процес з паузи. Останній час стало взагалі неможливо ходити по тротуару, суцільні корені дерев. Ями, вибоїни, а за проїжджу частину вже годі щось сказати. Ми звернулися до міської влади з проханням, щоб відремонтували нам пішохідну частину і проїжджу частину. І на наше прохання міська влада звернула увагу і зробила такий чудовий сучасний проєкт. Ремонтні роботи поновили майже одразу після звернення містян. Окрім покриття, також відремонтували 48 зливоскидів. На бульварі Слави ливоньовки були в різному стані. Частина була аварійна, частина не ремонтувалася з моменту їх будівництва. Деякі дощоприймачі ми відремонтували минулого року. Ми їх не змінювали, тільки підняли до проєктної відмітки нової дороги. Ті дощоприймачі, які не ремонтувалися та були в аварійному стані, були повністю відремонтовані. Ремонти тротуарної частини напарної сторони бульвару майже завершили. Водночас працюють і на парному боці. Декілька місяців при цій локації працюємо і ще, думаю, до місяця вам займе ці роботи, так як в нас ще є протилежна частина. Подбали і про людей з вадами зору. Також обладнали велодоріжки. Загальний обсяг робіт – приблизно 420 тисяч квадратних метрів.